Білорусь сколихнули масові протести. Напередодні в Гомелі на вулиці вийшли 2000 людей. Вимагали скасувати закон, який неофіційно називають декретом про дармоїдство. Згідно із ним, безробітні мають платити податок – близько 200 доларів на рік. Це перша така акція в місті за останні 20 років. Міліція не перешкоджала митингувальникам. Минулого тижня такі акції відбулися в Мінську та інших великих містах.